залучати кругом, бо вони більш такі творчі, у них все виходить. І танцювати, і співати, і малювати, бо це діти, і спорт для деяких дітей. Це дуже такі, ну, діти, які... можна сказати, під власне все. Ірина з донькою – учасники свята у Волинському драматичному театрі фестиваль «Зірки і діти», приурочений до дати 21 березня. У цей день відзначається Всесвітній день людини з синдромом Дауна. Для присутніх і гостей – фотозони, ярмарок, хвилювання мам перед виходом їхніх дітей на сцену і, власне, концертні номери. Оксана любить співати, малювати, танцювати та відвідувати концерти зірок, адже й сама мріє стати співачкою. До слова, полюбляє і пісні Ірини Федишин. Каже, як тільки бачить їхню концертну афішу, одразу закликає маму – треба йти. Пісню Федишин я додався, люблю співати і я її додаюся, люблю за цією піснобуці теж. Оксана та її друзі у цей день – артисти, учасники концерту. Саме так задумали організатори фестивалю – об'єднати на сцені виконавців та дітей з інвалідністю. Ми собі придумали з моєю командою, що ми запросимо відомих артистів, зірок, які заспівають з такими особливими дітками. І це благодійний фестиваль. І зірки радо відгукуються на ось такі саме заходи. Я глибоко переконана, що після сьогоднішнього заходу кожна людина, яка сьогодні тут буде, піде додому іншою. Не завжди можна побачити, як дітинка співає мовою жестів, як незрячі дітки співають вживу. Так, вони не бачать, але який в них слух і як вони гарно співають. У мене є тут всі мої друзі, якими я не буду викривати цей захід, концерт. Ми будемо з ними танцювати, і моя подружка Оляна буде сьогодні співати. І мій друг Андрій тоді буде співати. Двоє будуть співати, а ми будемо визабати танцювати. І ми сьогодні до цього концерту ми готувалися. І я дуже довольна і щаслива, і весела, і радісна. Серед запрошених співаків і молоді виконавці. Кажуть, з дітьми репетирували, необхідні поради дали, адже у цьому концерті зірками є саме діти. Сьогодні у мене дебют в виконанні з дітками, і мені теж цікаво. Це не просто, я скажу відверто, тому що коли ти лише себе контролюєш і відповідаєш за себе, це одне. А коли поруч з тобою маленька людина, яка хвилюється дуже сильно, і якій ти хочеш подарувати теж якісь приємні емоції, це відповідальність помножена на два, то й більше. Головне, щоб вони відчули себе сьогодні зірками. Тому що ми відчуваємо себе дуже часто на сцені, а вони рідко. І хотілося б, щоб вони відчули себе повноцінними, здоровими, такими яскравими, крутими зірками. Загалом, окрім артистів, на фестивалі виступило 33 учасники. Це діти та молодь до 25 років. Особливий гість фестивалю, як подарунок від організаторів, танцівник «Килиммен» гурту «Калош Окестра». Він завітав із трофеєм «Євробачення-2022». Охочих отримати фото з «Килимменом», а також з кришталевим мікрофоном не бракувало. Софія Мартинюк, Василь Морощук, 12 канал.